Ваші аплодисменти ще. Тримай, Олег, мікрофон. У нас сьогодні буде максимально така домашня атмосфера. Ми з тобою і спортсмени, і глядачі. Будь ласка, привітайся. Всім привіт, доброго дня. Мені дуже приємно, що дуже велика кількість людей зібралася, хоче подивитися. Мені надзвичайно приємно. Мені дуже приємно ще те, що люди цікавляться цим спортом. Це дуже хороший спорт, дуже багато людей цим займаються і дуже також багато людей за цим стежать. Мені це дуже приємно. Можливо, в когось будуть питання по цьому спорту, ще там по всьому, то всі зможуть пізніше їх задати. Я всім особисто відповім на ваші питання. Буде все прекрасно. Олег, сідай, тримай мікрофон, це буде твій мікрофон на сьогодні. Ось в нас сьогодні з тобою, от ніби ми сидимо з тобою на кухні, знаєш, і бесідуємо. Є звичний для тебе стіл, не такий звичний для мене, а для тебе звичний. Ну і є люди, які сьогодні будуть разом з нами спілкуватися. Друзі, ми сьогодні зібралися з Олегом, щоб чогось когось навчити, щоб я впевнений, що у вас є питання якісь до Олега, які ви можете отримати відповіді. І це взагалі сьогодні класний досвід. Знаєте, я особисто, от в мене навіть, знаєте, трусяться руки, що я сиджу поруч з таким титулованим спортсменом. І я хочу ще раз йому поаплодувати, щоб ми разом всі зробили це. Дякую, Олег, за таку змогу, що ти приїхав все-таки до Львова. Як тобі Львів взагалі? Ну, взагалі, мені дуже подобається це місто, воно дуже таке тихе, спокійне, все тут дуже прекрасно, дуже хороші, привітні люди. Ну, мені тут завжди подобалось. Я вже дуже багато разів був на цьому турнірі, навіть були часи, коли я його перемагав, коли перемагав абсолютно вагову категорію. І я якби завжди мав бажання і приїжджати на цей турнір, приїжджав, вигравав, боровся, було по-різному. Ніколи в тебе не виникало бажання, не знаю, можливо, переїхати до Львова, якщо тобі так подобається це місце? Ніколи не задумувався над цим? Я ніколи про це не задумувався, але я думаю, що якщо б потрібно було вже там, вкрай вже було потрібно, то можливо і переїхав би. Просто я про це не думав і не задумувався. Дівчата, які гуляють сьогодні в Вікторі Гарденс, якщо ви хочете поруч з собою мати такого справжнього чемпіона красення і хотіли, щоб він був поруч вас зі Львова, ну ви зверніть увагу. Справжній чемпіон. Друзі, сьогодні у нас абсолютно відкрита атмосфера, ви можете задавати питання. У нас були питання з інтернету, є список питань, на які буду зачитувати, Олег буде давати відповіді. Але також, якщо і у вас будуть ще якісь питання, ви можете піднімати руку, я до вас буду підходити і зможете на ці питання отримати відповідь. Ви готові чути відповіді на питання з інтернету? До речі, ми сьогодні ще навіть розіграємо футболку, так, за найкраще питання. Для Олега це будуть питання трішки, я думаю, цікавими, як мінімум, але обіцяєш відповідати чесно? Чесно, тільки чесно. Тільки чесно. Окей, давай розпочнемо з першого питання. Питання ці записували в коментарях в інтернеті. Також у нас ще будуть від вас питання в прямому ефірі, тому задавайте. Так, пише Назар Іваницький. Чи боровся в школі на руку і чи усіх вигравав на праву і на ліву? Так, я думаю, що у всіх в школі були такі моменти, що всі борються на руку, і звичайно, що в мене такі моменти також були. В школі я ще, можливо, тільки десь дуже далеко знав, що є такий спорт, як армрестлінг, але я завжди боровся, невеликі в мене були там досягнення, мені завжди було цікавіше боротися з більшими, зі старшими хлопцями за мене, я це робив і мені це завжди дуже подобалося. А як вдавалося, всіх перемагав? Не всіх перемагав, але вдавалося перемагати, і перемоги були. Навіть з школи вони вже починалися. А давай згадаємо твого найзапеклішого суперника з армрестлінгу зі школи. Можеш згадати, як його звати? Так, найзапекліший мій суперник зі школи, це був Юра, його було звати. Він був за декілька років за мене старший. Юри вони такі спортсмени. Давай йому передамо привіт. І хай спробує зараз, правда? Так, передаю привіт для Юри. Мені завжди з ним подобалося боротися. Він був за мене сильніший, старший, більший. І мені завжди подобався цей спорт і подобалася боротьба. Друзі, достойна відповідь. Ми продовжуємо. Дівчата пишуть, це, до речі, приємно, що дівчата цікавляться таким видом спорту. Пише Сорока Юля.
чому саме цей вид спорту, армрестлинг, чим він тебе так зацікавив? Ну, мені якби цікавий був цей вид спорту. Я раніше, коли я почав ним займатися, я, можна сказати, взагалі нічого про це не знав. Я почав цим займатися, у мене були зразу з самого початку були дуже маленькі досягнення, не все в мене вдавалося, але з часом я тренувався, в мене був тренер, він мені підрозказував, як це правильно потрібно робити. У мене було велике бажання, тренувався, з часом з'явилися перемоги, невеликі перемоги. Ну, звичайно, були і поразки, думаю, у всіх вони бувають, але на сьогоднішній день я маю дуже багато перемог. І в мене все вдавалося. Я думаю, що можна побажати кожному, що якщо є бажання, то досягти можна будь-що і перемогти можна все, що задумано і все, що бажають люди. Ну, до речі, про перемоги. Тут наступне питання від Миколи Малягін. Який найважчий поєдинок в твоїй історії? Ну, всі якби були важкі поєдинки, але всі важкі якби зі своєї сторони по-різному бувають. Ну, найважчі це, напевно, в мене були в абсолютних категоріях суперниками, які були на дуже багато кілограм за мене більші. Ну, по віку вони, звичайно, були за мене старші, по віку я був завжди наймолодшим. І це були такі самі запеклі поєдинки в абсолютних вагових категоріях. Ну, насправді, багато кому не секрет. Я скажу особисто, що я про Олега дізнався, коли побачив в інтернеті ролик, як сказали, українець поборов на 40 кілограм більшого від себе дагестанського спортсмена, так? З цього моменту я почав слідкувати за Олегом і зрозумів, ох, нічого собі у нас є богатир в Україні. Я думаю, ви також цю історію знаєте. Друзі, я думаю, ми будемо в форматі такому. 5 питань з інтернету, одне питання від вас. Так буде цікавіше, правда ж? Тому вже задумуйте свої питання, будемо зараз спілкуватися. Так, тут таке питання, знаєш, я думав, що це дівчина питає, але ні, це хлопець питає. Міша його звати, Дерефінка. За який турнір отримав найбільше призових? Таке, знаєш, питання притаманне прекрасній половині людства, але це чоловік питає. Ну, цей спорт, якби, являється не дуже оплачувальним видом спорту, там великих таких, дуже великих призових там не буває, але, думаю, найбільший призовий фонд був, я вигравав в Молдові на турнірі, і на сьогоднішній день, думаю, що там були найбільші мої призові гроші. Можеш назвати суму, чи це секрет? Мені кажеться, що там було 10 тисяч євро призовий фонд. 10 тисяч євро? Нічого собі. Каже, малий не оплачував. Ну це справді серйозне звання. Ну тоді питання інше. Що ти придбав собі за ці 10 тисяч євро? Я якби ніколи не ганявся за грошима, і щоб там в мене не було таких, можливо, автомобіль, можливо, якусь земельну ділянку, щось таке. Те, що потрібне на майбутнє. Так ти придбав чи ще не придбав? Придбав. Ага, то ти не кажеш, що точно кажеш, можливо, земельну ділянку, можливо, автомобіль, щось придбав. Ну, ми бажаємо тобі побільше турнірів ще перемагати з такими, як мінімум, сумами. Друзі, 5 питань я вже зачитав, є питання від вас. Тому, будь ласка, піднімаємо руки, хто хоче задати питання. Біжу до вас. Добрий вечір ще раз. Я знаю, скільки там було грошей, я їх в руках тримав. Там було 12 тисяч, ти 2 тисячі ще в категорії. 12, дякую. Так це питання чи ствердження? Це ствердження, що саме ви тримали їх в руках. Друзі, питання. У кого є питання? Я приблизно назвав, що це було 10, а бачите, мені уточнили, що там було 12. Ну, Все просто... правильно, все правильно. То все важливо. Є питання у вас? Є, біжу. Кажи, мабуть, хочеш позмагатися через рік на ліву руку? Напевно, не вийде. Цікаво, як ти відновлюєшся перед змаганнями, який в тебе етап підготовчий перед змаганнями за 1 місяць. У мене етап, якби за 1 місяць, я думаю, що це дуже мало часу підготовитись до змагань. Це потрібно
Я перепрошую, я уточню, підготовка один місяць, а як ти підводишся останній місяць перед змаганнями? Я зрозумів. Дякую. Як виглядає твій місяць перед змаганнями? Ну, місяць перед змаганнями я якби тренуюся до останнього. У мене немає такого, що там я не тренуюся, чи там я тренуюся скільки максимально можна, і там за тиждень там перед змаганнями я вже якби такі силові великі тренування вже завершую. Вже дивлюся, яка в мене вага, чи відповідає вона змаганням, на якій там дозволяється бути ваговій категорії. Ну і якби стараюся, щоб хороше було харчування, хороший сон, ну все стараюся себе на максимум підготувати і максимум бути готовим, щоб показати хороший результат саме на змаганні. Одразу хотів задати друге питання. Чи ставиш ти акцент на статику перед змаганнями? Ставлю, бо це якби є дуже дуже важливий аспект підготовці, і статика має бути, у нас такий вид спорту, що статика це там, напевно, більше як 50% всієї підготовки має бути до самих змагань. Хороші питання, достойні відповіді, друзі, аплодисменти. Так, а я біжу до наш прекрасний стіл, продовжуємо питаннями з інтернету. Друзі, ви також одразу, слухаючи відповіді, слухаючи наш діалог з Олегом, думайте питання, що було цікавого. Ми сьогодні максимально відкриті, особливо Олег, і з радістю хоче поспілкуватися з вами і дати відповіді на ваші питання. Тому продовжуємо. Що в першу чергу допомагає армспортсмену світового рівня залишатися чемпіоном? Сили, витривалість чи характер? Я рахую, що сили, витривалість і характер потрібно поєднати, але до всього потрібно ставитися якби з розумом і дуже акуратно. І це такий вид спорту, що потрібно дуже важливий аспект – це технічно боротися і правильно боротися, бо якби він можна отримати багато великі травми, серйозні травми тільки через те, що це буде не технічно і не підготовлено. Бо сила якби силовий вид спорту, і сила може не тільки поламати, може покалічити просто. Значить, має бути певна підготовка. Добре, ми продовжуємо наступне питання. Перемогу над яким суперником і на якому турнірі ти вважаєш найзначнішою у своєму житті? Найзначнішою. От ти переміг і ти пишаєшся найбільше цією перемогою. Я думаю, що найзначніша перемога – це була моя перша абсолютна вагова категорія, де я боровся з Зельмхановим. Це була просто одна із перших. Важив я тоді 70 кг, а він важив понад 110, там 110 чи 115 кг. І це була якби просто самих перших і самих таких вагомих великих моїх перемог. Друзі, аплодисменти. На 45 кг важче за фігуру. Так, питання в нас вже йдуть. Яку вправу у своїх тренуваннях ти вважаєш найважливішою і якій приділяєш найбільше часу? Це такий вид спорту, що там всі вправи важливі, і кожна вправа має свій відсоток важливості. Але в мене, наприклад, найбільш важливою була вправа – це вправа натяжки. Тренувати передпліччя, тренувати, передпліччя в мене було коронкою моєю, і в мене це вдавалося, я це найбільше тренував, і натяжку найбільше тренував, і це в мене вдавалося, і я розумів, що мені потрібно це тренувати все більше і більше, щоб ставати все сильнішим і сильнішим в своїх там коронних вправах. Достойна відповідь. Пише нас хлопчина Глеб, як ти, як здоров'я, я надіюсь, ти краще. Як ти, як здоров'я? Розкажи нам. Вже все набагато краще, як було. Є переваги в тому, що саме головне – це не здаватися морально, що себе в голові налаштувати, що потрібно відновлюватися, потрібно тренуватися, потрібно приводити себе таким, як я був, в таку форму, а ще кращу форму себе проводити. І все вдасться, головне бажання і працювати над собою.
Наступне питання, до речі, цікаве також, про реабілітацію спортсменів. Пише Любов. Армрестлінг – один з травматичних видів спорту. Як багато ти зустрічав спеціалістів-реабілітологів? Де в Україні можна пройти курс відновлення? Курс відновлення можна пройти і у будь-кого вдома. Це потрібно просто зв'язатися з професіоналами. Вони можуть просто розказувати, які вправи потрібно робити, як все потрібно робити. Це можна і самому робити. Але треба, щоб люди, які в цьому професійно підковані, вони все розкажуть, покажуть і робити все так, як вони вважають. Бо людину потрібно спиратися на людину, яка в цьому дуже розбирається і знає кожен аспект, кожну міліметр кожної мишці. Ти багато зустрічав таких професіоналів-реабілітологів в Україні? В мене також були професіонали і реабілітологи, які працюють наді мною. Також в мене є дуже багато знайомих. Також вони професіонали, також вони тренери, також вони реабілітологи. Я думаю, що в Україні достатньо таких людей, які покажуть, які розкажуть, які все зроблять так, як має бути і як краще зроблять. Тобто ти запевняєш нас, що в Україні з реабілітологом проблем немає? Так. Це класно. Це от надія, насправді. Я на собі це перевірив, я вже впевнений, що в Україні є самі найкращі професіонали і реабілітологи. Це прекрасно. Спортсменам особливо приємно зачути, що реабілітологи в нас є в Україні, як і є хороші достойні спортсмени. Так, ще одне питання зачитую і питання від залу. Одне або два, або три, як піде. Таке важливе питання, ти знаєш, називається людина, яка написала нікнейм Armwrestler. Хрустіти пальцями. Це якось впливає на міцність пальців? Це таке, з однієї сторони навіть трошки таке важке питання, але я думаю, що це не впливає на міцність пальців. Це просто є така категорія людей, які можуть там прийти і потріскати будь-яким пальцем, але вони водночас можуть бути сильними, можуть бути слабими. Їх потрібно просто тренувати, додати їм сили, витривалості, всього, і те, що вони там тріскають, то можливо це треба звернутися до якогось лікаря, реабілітолога, і він все підскаже, як це правильно все забрати, і щоб його не було, що там не тріскало, і не було ніяких звуків, яких там людей тривожать. Ти знаєш, я думаю, питання зазвучало, знаєш, є люди, які просто тягнуть пальцем і стріляють. От питання тоді наступне. Олег Зhokh рекомендує так робити чи не рекомендує? Я думаю, що не потрібно цього робити. Це потрібно краще звернутися до професіонала, який знає, в чому саме це є проблема, і він ці питання, цей тріск забере або розкаже, що потрібно робити, які вправи, щоб цього не було, якщо людина цього не бажає. Тобто, друзі, коли вам скучно, ви тріскаєте своїми пальцями, не робіть цього. Краще йдіть в зал, займайтеся армспортом, тренер вам розкаже, як потрібно зміцнити свої пальці, все буде класно. Ну що, питання з залу є? О, дивіться, скільки їх є. Тоді трішки поспілкуємо, зараз буде цікавіше. Так, давайте ви перший. Ближче, кажіть. Чи було бажання в тебе, Олег, на праву руку добитися великих перемог? Таку саму, як на ліву? Весь час, скільки я займаюся спортом, я тренував як ліву руку, так і праву руку. І виступав я навіть в якомусь році на Україні. Я виступав на праву руку, я зайняв 4-те місце. І для мене був це великий результат, так як права рука в мене була в рази слабшою за ліву. Так що якщо її тренувати і приложувати для цього зусилля, і мати для цього бажання, то все можливо і все можна зробити. Достойна відповідь. Так, наступне питання. Олег, скажи, будь ласка, на якому ближайшому турнірі ми можемо побачити в ролі учасника? Ще раз спочатку. На якому із турнірів майбутніх ми можемо тебе побачити в ролі учасника? Я думаю, перше, де ви можете мене побачили, це на чемпіонаті України, який відбудеться, не знаю, в якому місці він відбудеться цього року, але на наступному чемпіонаті України я також планую прийняти участь. Це означає, що Олег максимально готується і скоро
всі, хто бореться на ліву руку, вам прийдеться дуже попотіти. Так, ще питання, піднімаємо руку, біжу до вас. На яку руку боретеся? Кажіть зразу. На дві борюсь. На дві, яка сильніша? Ліва. Це до мене. Це Олег до тебе. Ваше питання. Нещодавно я Ізман і Дмитро Головинський запустили в інтернеті такий челендж, де потрібно підняти максимальну вагу, вільну вагу через натяжку, але лямка має бути проходити через максимальні фаланги пальців. Тобто не через кисть, а через пальці. Чи робив ти таку вправу, яка максимальна вага в тебе була, який максимальний результат? Я мені казав, що приблизно він думає, що ти міг би підняти десь до 60 кг. Серед тих, яких я бачив в інтернеті роликів, найбільше підняв Ілля, це було 44 кг. Чи робив ти таку вправу? Я робив таку вправу, але я робив не через пальці, а через кисть, ось сюдою. Ось сюдою, і там була вага за 100 кг. Це вільна вага, так? Вільна вага за 100 кг, так. Дякую. Зараз я не знаю, яка це буде вага, але Влаштовує відповідь? близько 100 кг. Олег, я хочу додати, а якби ти робив цю вправу через проксимальну фалангу, як ти вважаєш, яка вага б тобі піддалась? То було б 60 кг через пальці? Я думаю, 60 кг було. Було. Так, так. Просто зараз не мої пальці не в хорошій формі і, можливо, тільки через це могло бути. Ну, рука, якби 60 кг, я думаю, що це не було великою вагою для неї, це пальцем, можливо, просто було важко для пальців. Ну і таке питання ще, так як ти топовий спортсмен, еліта світового армрестлингу, хто ще з спортсменів міг би підняти таку вагу 60 кг через пальці? Кого б ти міг назвати? З України, так? Ні, не з України, з світового армрестлингу. Я думаю, що 60 кг це не є такою величезною вагою. І це навіть там з моєї категорії, думаю, що той самий болгар, який зі мною Пламен Дмитров, думаю, що також міг би попробувати їх підняти, і в нього це вдалося. Давайте зараз зробимо виклик Пламену, і хай Пламен підніме хоча б 50. Так, давайте зробимо виклик, хай Олег, давай зробимо це. Ти, будь ласка, скажи, Пламен, підніми, будь ласка, для мене 50 кілограмів. Пламен Дмитров, підніми, будь ласка, для мене 50 кілограмів через пальці, наверх. Дякую. Прекрасне питання. Відповідь у вас влаштовує, так? Ти сказав, що твої пальці не в формі, ти знаєш, мені зразу хотілося сказати, ти головне ними не хрусти, щоб вони все добре, пізніше Вони ставали. ніколи не хрустив, вони мене не хрустять. Бачите, є ще питання? Так, є прекрасно. Ще є у нас багато питань. Доброго дня, Олег. Скажи, будь ласка, у кожного з нас, як спортсмена, є свій список чемпіонів. Я думаю, що в тебе є свої амбіції, і в тебе є та людина, яку хотів би ти побороти найближчим часом. Хто ця людина? Щоб ти перевершив сам себе. Ну, у мене зараз перші плани – це відновити свою форму, хоча б там наполовину того, що в мене було. І з ким би я хотів поборотися, ти хотів запитати. Ну, саме більше, я думаю, що хотів поборотися би з Ларатом. Це такий мій суперник, я з ним колись боровся, там була дуже запекла боротьба, я йому програв, от з ним би я ще бажав в майбутньому поборотися. Достойна відповідь. Лорат, тримайся, передаємо тобі привіт. Hey, Лорат, he's coming for your arm. Марат відповів би, як він завжди відповідає, turn burn. Ваші аплодисменти. Ну що, ми продовжуємо над нашими питаннями. Їх ще трішки є, ви також готуйтеся. Зовсім скоро ми перейдемо до більш практичної частини. Але є ще питання, тому мусимо до них. Як у вас рука працює після реабілітації? Дуже за вас переживав і надіюся, у вас все добре і буде все навіть краще, ніж було до того.
Ну, я на це також надіюся, що все буде ще краще. Зараз вона ще не в хорошій формі, але все вдається, є бажання все зробити. Я тренуюся, вже можна тренуватися, все вдається, але потрібно ще багато часу і багато зусиль, щоб було хоча б половину того, що в мене було там 2 роки тому чи 3 роки тому. Наступне питання. Якщо мій ріст 170 см, в якому хваті боротися? Верхом чи біцепсом? Наївний біцепсом. Це потрібно персонально дивитися до кожного спортсмена, персонально дивитися, який стиль боротьби він підтримує, як він йому краще боротися. Це треба, персональний підхід має бути до кожного спортсмена і також до того, що задав це питання. Тут таке от питання, трошки про твої секрети хочуть запитатися. Розкажи секрети железного верха. Розкажи, який секрет твого залізного верху? Можливо, просто треба залізно тренуватися і буде залізний верх. Це ніяких секретів немає. Всі ці секрети знають, це для всіх, якби вони однакові. І всі, хто займається спортом, чи хоча цікавиться цим спортом, то всі знають, як це потрібно тренувати, і це все дуже просто. Просто потрібно мати бажання і прикладати до цього багато часу. Зрозумів, значить, одного біцепса недостатньо. Питання також, навіть мені цікаво було запитати дві таке питання. Ти ще маєш бажання перемогти Циплінкова? Звичайно, бажання в мене це ніколи не пропадало, воно нікуди не дівається. Це просто не знаю, яка буде можливість. Чи буде така можливість, чи випаде така можливість у мене, чи буде готовий Денис також боротися, чи він вернеться в свою кращу форму. І бажання в мене, звичайно, що є. Але я думаю, тобі б найцікавіше було, щоб в цей момент ти був на піку своєї форми і Денис, правда? Тоді буде максимально цікаво. Я над цим працюю. Якби це є моє завдання, щоб вернути свою форму, можливо, там не на самий вищий рівень, але я бажаю це вернути на самий вищий рівень, а там вже далі як буде вдаватися. Аплодисменти, прекрасна відповідь. Також цікаве питання. Олег, ваша рука є феноменом, яка має плюси і мінуси. Але якби у вас була звичайна ліва рука, ви б теж тренувалися, не покладаючи сил? Тренувався, в мене звичайна права рука. Я також тренував як ліву, так і праву руку. І в мене є невеликі, але є досягнення на праву руку. І я рахую, що потрібно просто цим займатися, мати бажання і все вдасться, яка би ця рука не була. І ще одне питання, потім питання з залу. Хто або що є найбільшим мотиватором твоїм у житті? Я сам, напевно, для себе є найбільшим мотиватором, також мої близькі, мої знайомі, ось це є мій мотиватор. Ну, я думаю, ми всі також, які віримо в тебе і хочемо, щоб ти чим пошвидше вернувся в форму, правда ж? Давайте поаплодуємо, Олег. Так, питання з залу. Я вже впевнений, що ви вже маєте питання, підготувалися. Піднімаємо руки, хто має питання. Так, не соромимося. Так, спочатку ви. На яку руку боретесь? Яка сильніша? Ліва і права. Але тепер бачиш, коли говорить ліва, так якось, знаєш, обережно. Олег, зараз моя основна мета – це відновитися і відновити свою форму. Як ти думаєш, через скільки часу ти відновишся? Через скільки часу відновишся? Як ти думаєш? Як ти вважаєш? Які прогнози? Ще потрібно багато часу для цього, але саме головне те, що в мене є бажання, що я над цим працюю, що в мене все вдається, в мене є маленькі успіхи, і думаю, що з часом все буде, і моя форма вернеться, і я вернуся в спорт, і надіюся, що покажу ще хороші результати. Ми знаємо, 100% вернешся, і ми всі того дуже чекаємо. Правда, друзі? Ну, заради цього я і маю вернутися. Абсолютно правильно. Олег, привет. Скажи, все знают тебя как великолепного спортсмена. Нічого не чую. Говорю, тебя все знают как великолепного спортсмена, хорошего человека. Скажи, что кроме армрестлинга, может, у тебя есть еще какой-то хобби? Там любишь читать книжки, играть в футбол. Что еще кроме армрестлинга тебе нравится? Я люблю грати в футбол, і я завжди його грав, і навіть підтримував команду, яка грала.
мені подобається взагалі спорт, і я дуже добре ставлюся до всіх видів спорту. Як до армрестлінгу, так до футболу, так і до баскетболу, до тенісу, до всього. Потрібно просто любити спорт, я думаю, і неважливо, який це вид спорту. Я вже уявляю ці суперечки в футболі, уявляєте, такі там, є якась суперечка, і Олег такий каже, ну що, давай поборемося, вирішимо, хто правий, хто ні. Десь так воно було, так? Так, є ще одне питання, біжу до вас. Добрий день. У мене не зовсім питань було дуже багато. Я просто хочу побажати успіху, здоров'я, наснаги, щоб ти нас завжди радував, щоб саме головне в тебе все вдавалося в майбутньому, так як було до того. І всього найкращого, щоб наш прапор в український майорів на всіх аренах світу, де ти будеш виступати. Здоров'я, успіху і сили тобі. Дякую за побажання. Мені дуже приємно, що є такі люди, які переживають за мене, які бажають мені тільки найкращого. І заради таких людей в мене є і бажання займатися, перемагати, показувати, що Україна понад усе. І дякую за питання. Ну, друзі, в нас ще буквально вибору 3 найкращих питання з тих, що залишилися. І ви подумайте, які ваші питання. Буде вже наступом від вас питання. Так. Тут декілька порад в тебе. Питається, як боротися верхом так, щоб не сворачивали в крюк? Пару советів. Як верхом боротися так, щоб не потрапити в крюк? Ну, я можу це показати наживо і показати на руках. Бо як це розказати словами, я якби знаю, але це там книжку можна писати по цьому. Я зараз щось скажу, я сам хвилююся. Можеш на моїй руці показати? Так, можу. Боже, друзі, надіюсь, я лишуся з нею, вона мені ще потрібна. Мікрофон тримати важко. Ну, я розкажу людям, І можеш коментувати паралельно, так? Я розкажу людям так, як це верхом і як це в крюк. Дивіться, ось це зараз, оце я берусь верхом. Я відкриваю кисть, тут оцей угол розкриваю, і це вже верхом. Да, вже якби менша кількість м'язів задіяна, менше сили може приложити мій суперник. А в крюк це коли ось так, 2 руки закручені, да, і вже тоді задіюється більше біцепс, більше зв'язки задіюються, оце вже буде в крюк. І щоб боротися, щоб не закручували в крюк, потрібно боротися верхом, але потрібно боротися технічно і правильно. Ось так. Якщо в таке положення перейти верхом, то якби вже шансів зайти в крюк дуже мало. Так, і вже якби легше перемогти. А вже коли в крюку, ось так, то верхом якби також дуже важко перейти наверх, бо вже якби 2 кисті є загнуті. І це все техніка, і це все має бути так, як правильно. Бо маленький там якийсь невірність якась, і все буде зовсім по-другому. І буде дуже важко боротися. Все відіграє техніка, да. Правильна має бути техніка, і все дуже просто. Цей момент у мене, весь момент, коли я говорив, у мене трусились коліна. Я вам чесно говорю, дякую, ми продовжуємо. Я аж вхвилюватися почав. Так, ще 2 питання, обираємо найкращі і продовжуємо. Так, про крюк у нас вже було питання. От таке важливе питання. Як дивитися товаришеві в очі після того, як дружній запеклій боротьбі зламав йому руку? Дружня боротьба була. Тут це 90% всіх травм і всіх переломів, ті, що там є в цьому спорті, відбувається із-за того, що це неправильно з технічної сторони. Вони неправильно боролися, і для того, щоб боротися, потрібно спочатку вивчити всю техніку, як це має бути правильно, як правильно потрібно боротися, потрібно вивчити, бо там може бути навіть неправильно повернути шию не в ту сторону, і вже там певна група м'язів розслабляється, і вже там обходиться це як мінімум розтягування м'язів, а як максимум це переломами. І дуже серйозними переломами. Все відіграє техніка. Всю роль відіграє техніка боротьби. Ну і останнє питання зі списку. В тебе суперська натяжка. Які секрети? І хочу запитатися, яка сама ефективна вправа на кисть?
натяжку я свою тренував весь час, скільки тренувався, скільки займався цим спортом. В мене це вдавалося. І потрібно просто тренуватися і можна все натренувати, будь-який м'яз і будь-яку там точку руки. І як правильно тренувати кисть? Найкраща вправа на кисть. Рекомендація. Як для мене найкраща була, це, ось дайте ще один мікрофон, це ось була така штанга, з такого положення ми її брали і просто загинали, великою вагою. Ось це для мене була найкраща вправа для тренування кисті. Але потрібно, щоб був тренер, він все правильно подивиться, як це правильно робити, бо це якби, якщо грати велику вагу, то можуть бути дуже великі травми в цьому. Це має бути людина, яка в цьому розбирається, яка є професіонал, і тоді тренуватися, бо самому це може бути тільки багато травм. В будь-якому випадку потрібно тренуватися з тренерами, правильно? Ну що ж, закінчили ми з питаннями зі списку. Питання від залу. Я впевнений, що у вас є. О, як приємно. Давайте робити перший. Привіт, Олег, мені цікаво. Скажи, будь ласка, чи є зараз в Україні діючі спортсмени, які борються з тобою на рівні, або які сильніші за тебе, я маю на увазі на рівні? Я вже довгий час не боровся і довгий час не виступав, але я думаю, що в Україні досить багато спортсменів, які борються на рівні, на моєму рівні, в якому я боровся, і кожен може нав'язати мені боротьбу. Там навіть сидить один спортсмен, от я на нього дивлюся, мені кажуть, що він також людина, яка могла би нав'язати мені дуже серйозну боротьбу. Ну, назви ім'я і прізвище, нам всім так цікаво, на кого ти дивишся. Ось я зараз на нього дивлюсь, Петро його звати. Я думаю, що це людина, яка завтра покаже, як потрібно боротися і покаже хороший результат. І боротьбу нав'язати мені, я думаю, він в змозі. Петро, ти як вважаєш? Зміг би? От ти настільки спокійний спортсмен, я от поспілкувався з різними людьми, казали, що ти от борешся дуже спокійно, впевнено. Як би виглядав твій поєдинок з Олегом Зхоком? От уяви. Я думаю, у нас було все рівно, як направо, так і наліво. Мені проіграв направо, я не наліво. Все порівно. Все правильно. Він мені направо, я наліво. Поділилися. Але, до речі, друзі, це один з претендентів на абсолютну перемогу завтра. Так, питання є ще. Хлопці, тримайте. Хотів запитатися про змагання ТОП-8, які нам проводять цього року, які організовує Ігор Мазуренко. Хто твій фаворит в цих змаганнях? Як думаєш, хто переможе в цьому турнірі? Я, звичайно, болію за наших українських спортсменів, але, як на мене, то велику перевагу в цьому топ-8 має Семиношвілі. Я чомусь так вважаю, приблизно так вважаю, що, можливо, він і переможе. А коли ви змагався з Семиношвілі проти Цеплінкова, як ти думаєш? Якого їхньому поєдинку виграти? Це залежить, як вони підготуються, на якому вони будуть рівні підготовки, які вони прийдуть в формі на ці змагання. Але це, як на мене, то це було дуже цікаво побачити цих самих двох спортсменів, щоб був той в максимально хорошій формі і той в максимально хорошій формі, то, можливо, там був би рівний поєдинок по силі. Це, я думаю, що для всіх був би дуже цікавий поєдинок. Друзі, ще питання, піднімаємо руку. Так, тримайте мікрофон. Привіт. У всіх були проблеми із вагою. Чи стикався ти з такими проблемами і скільки кілограм тобі найбільше вдавалося зігнати, і які були наслідки цього всього? Останнім часом я з цим проблем не мав, бо я ніколи вже не ганяв вагу, я виступав з вагою та, яка в мене була, але на перших моїх змаганнях, я пам'ятаю, на самих перших, я їхав на чемпіонат Європи, я тоді зайняв 3-е місце, я ганяв 66 кг, 60. Ось це було саме важко зігнати, бо ріст в мене був майже такий, як зараз, а важив я 60 кг. І це було дуже важко, але я це зробив і зайняв 3-е місце. Це були перші мої чемпіонати Європи.
Ще питання? Друзі, сміло. Приємно, коли дівчата задають питання. Я от чекав, коли на кінець-то прекрасне половина людства буде задавати питання нашому Олегу. Привіт, Олег. Я хочу не задати тобі запитання, а скоріше, може ти розкажеш нам якийсь найсмішніший випадок із своєї спортивної кар'єри, який тобі запам'ятався? Найсмішніший випадок. Підозрюю, що ця дівчинка щось знає більше, ніж ми. Це так? Дякую за питання, дуже хороше питання. І мені потрібно, напевно, просто немало часу, щоб щось цікаве згадати і щось цікаве розказати. Можливо, ти знаєш якийсь приклад, то я тебе послухаю, бо мені самому це дуже цікаво. Нам всім також цікаво, правда, друзі? Олег дає добро. Ну, випадків було в нас дійсно багато. Всі знають, що збірна України дуже класна збірна. Але я згадаю зараз найперший випадок, який пов'язує мене з Олегом. Це наше з тобою знайомство. Можливо, ти не пам'ятаєш. Це був мій перший чемпіонат України. І я тоді програла в карти. І мені загадало бажання обійняти хлопця, який відкриє мені двері з сусіднього номера. І це був ти. І мені потім всі говорили: Віка, ти взагалі знаєш, кого ти обійняла вчора? Тому що ти на мене так дивився. Думаю, що вона робить, чого вона мене обіймає, як вона така. Але я на це погодилась, тому що я думала, що ми більше з тобою ніколи не зустрінемось. І на наступний день мені сказали: ось дивись, це Жох, він виграє усіх. А ти йдеш і посміхаєшся мені, кажеш привіт. Так загадково. І я така: боже, я Жоха обіймала. І так, з цього наше знайомство почалося. Як бачиш, я не була лише один раз на змаганнях, а була дуже багато раз. І про інші випадки ми вже змовчимо. Тоді питання ще одне. Скільки раз ви обіймали Олега після цього? Я не рахувала. А давайте прямо зараз підійдіть і обніміть його. Ваші обласки. Ще один раз офіційно зафіксовано перед усіма глядачами. Друзі, є ще питання у вас? В кого є ще питання? Піднімайте руку, можливо, я когось не бачу. Аж почервоніла, так не очікувала, правда? Друзі, є ще питання у вас? Так. Чи будемо переходити до практичної частини? Цікаво, як Олег совміщав роботу з армрестлингом. Ну, працював. Як заробляв на життя і армрестлингом займався? Ну, якби робота в мене завжди була, і якби це не мішає тренуватися. На тренування в день приблизно потрібно десь 2 години хоча б. І я думаю, що було б бажання, то цих 2 години можна знайти, їх виділити для тренувань, піти потренуватися. Це можливо бути як зранку, так і ввечері. Я не рахував, що це має бути якийсь спеціальний для цього час. Головне мати бажання піти потренуватися, навіть там годину піти потренуватися, і вже цього буде достатньо, щоб мати якісь успіхи. Знаєте, я собі такий вираз колись зрозумів, що погане тренування краще доброго лежання на дивані. Тому головне тренуватися, і все буде добре. Є ще питання? Це правильно. Є ще питання? Що, справді немає? Всі отримали відповіді на свої питання? Ну, зараз буде практична частина, я впевнений, що у вас будуть ще питання, але більш технічного характеру. Олег. Ми з прохожих будемо брати вже питання. Я думаю, так. Люди, які гуляють, Вікторі кажуть, хочете взагалі задати питання 8-кратному чемпіону світу з армрестлингу? Легендарній людині. Я думаю, вони всі зараз, як дізнаєте, що це армрестлинг, та ні, там сильні хлопці, ми просто пройдемо. Олег, ну оскільки нас вже питань немає, яке було питання для тебе найкраще? Чи ми потім подумаємо? Ми потім подумаємо, так, виберемо саме найкраще питання, яке саме більше мені сподобається. І це всі людина отримує футболку, правда? І переможцю також це оголосить. Ну дивись, зараз у нас формат майстер-класу. Ти можеш обрати, як він буде виглядати. Будеш показувати, розповідати якісь моменти. Тобто ти можеш зараз собі просто сказати нам, як би ти хотів, щоб він виглядав. Чи бажаючи можуть підходити до тебе за стіл і ти будеш демонструвати, чи як ти цей формат би хотів? Ну,
Ну, я буду це показувати правою рукою, мені це буде зручніше. Я думаю, що можете ви вибрати якогось такого сильнішого хлопця, мені його привезти, і я просто покажу, ну, як відіграє техніку, як відіграє роль техніка в цьому спорті. Ну, величина це не саме головне. Я зрозумів. Так, скажи мені легенько на вушко, є такі, з ким ти не хочеш на праву руку боротися? Та мені без різниці, я не Йому без різниці, це справжній чемпіон світу, ваші аплодисменти йому. Ну я оберу.